Говерла. Куйця – найвища гора українських Карпат, є об'єктом сходження для учасників всеукраїнського наметового екологічно-освітнього табору експедиції «Ойкос». Щоправда, іноді через несприятливі погодні умови не вдавалося покорити її вершину. Робота табору експедиції розпочинається з Рахова, а саме з Карпатського біосферного заповідника. Сюди з'їхалося близько 30 педагогів, студентів та юнатів з 4 областей України – Закарпатської, Рівненської, Дніпропетровської та Луганської. Табірна зміна триває 22 дні, які проводяться у 2 етапи – сухопутний та водний. Сухопутний починається із Чорногори. Але перш ніж вирушати в гори, не завадить ознайомитися з їх історією. По програмі «Екскурсія в музей екології гір». У музеї представлені Карпатські гори з їх ландшафтами, екосистемами, тваринним і рослинним світом. Друга частина експозиції розповідає про природокористування в українських Карпатах від його початків до сьогодення. Цікавими були відвідини і географічного центру Європи, який знаходиться за 10 кілометрів південніше Рахова, на правому березі Тиси. Ми з вами зараз знаходимося географічно на тій ось, я покажу пімпочки, місці, яке в часи, коли було, ця територія належала Австро-Венгерській імперії, і були такі пропозиції визначити географічні координати місцевості. І перелік або пересічення 12 географічних точок вказали саме на це місце. І от тут на буржуазній, на латинській мові написано, що це є місце постійне і вічне, і найточне визначення Європи, центру Європи, за масштабами Австро-Венгерської імперії. Тому що багато хто приїжджає і кажуть, і в нас, і в центр, і так далі. Все правильно. Але на той час, це 800-ті роки, це було саме те місце, де на той час самими точними теодолітами було визначений центр Європи. Для нас воно важливо чим? Ну, найперше, можливо, морально. Що ми живемо в тій точці, яка визначає центр Європи. І існує таке повір'я, що той, хто дотронеться до цієї репера, пімпочки, що визначає цю крапочку, то він бажає ще повернутися в це місце. Після пізнавальних екскурсій наш шлях пролягає в село Лазещина Рахівського району на філію Закарпатського екоцентру на туристичну базу «Едельвейс». Саме звідси ми вирушаємо на Говерлу. Відстань, яку нам треба до неї подолати – 15 кілометрів. Через урочище Козменщик починаємо підйом. Проходимо зону мішаних, а потім хвойних лісів, яка розташована на висоті до 1800 метрів над рівнем моря. На жаль, наше око відразу замічає на цій прилеглій до заповідника території негативний вплив людини на природу – зрубаний і пошкоджений ліс. Рухаючись далі, робимо привал. Відпочиваючи, розуміємо, як нелегко покоряти вершини. Нагадує нам про це і пісня зустрічних туристів. За небом коня лісся, даже волоса, що турист приятний, от тих я би не сказав. Мама, я лезу, мама, я лезу, мама, я лезу, горе, мам. Я лезу, лезу і не долезу, ох, тяжелая судьба моя, мама. Ми ж вирішили не нарікати на свою долю, а продовжувати сходження. І не помилились, краса навколишніх краєвидів не тільки зачаровує, а й допомагає долати труднощі і морально загартовує. Вже третій рік поспіль я приїжджаю в Карпати. Сам з Дніпропетровська, у нас рівнинна місцевість. І коли перший раз приїхав, був вражений красотою гір, красотою природи. І тому тепер кожен рік свою відпустку провожу тут, в цьому чарівному краї. Карпати мене вражають своєю дикою природою. Я не пам'ятаю, хто сказав, дика природа виховує людину. У субальпійському поясі з нами привітно віталися
киваючи вслід своїми ніжними голівками, дзвоники карпатські. Лікарська арніка гірська порадував нас прогнозом погоди «Не чуй вітер». Його відкрита квітка прогнозувала сприятливу недощову днину. Зате сильні пориви вітру нагадували, що розслаблятися не слід. Обминаючи Сосну Гірську та Ялівець-Сибірський, виходимо на Альпійські Луки. І розуміємо, що лишилося небагато – взяти саму Говерлу. Ще кілька зусиль, і ми на вершині. Навколо густий туман починає пронизувати холод. Недаремно Говерлу називають Сніжною горою. Погода тут міняється часто, тому холод і сніг на Говерлі серед літа – не дивина. Були випадки, коли і люди гинули, долаючи її схили. Тому піднятися на її вершину, яка знаходиться на висоті 2061 метр над рівнем моря, певна перемога не тільки над погодніми умовами, а й над собою. Команда у складі всеукраїнського еколого-освітнього табору експедиції здійснила традиційну програмову справу. Зробила сходження на найвищу гору українських Карпат – Говерлу. Це надзвичайно символічно. Я хочу вас привітати, воно символічно звучить, якщо хочете, від президента, тому що він сказав, всі, хто роблять сходження на Говерлу, він їх вітає. Від ваших батьків, від керівників тих установ, які направили вас. І від мене, з щирою душею, кожного окремо і всіх разом. Непростим було сходження кожного разу, сьогодні воно було особливим. Я хотів би, щоб ця мить запам'яталась вам надовго, щоб вона на російській мові вдохновляла, надихала на те, щоб ще було прагнення до того, не дивлячись на важко було, можливо, хтось колись опускав руки, сказав, все, для чого воно мені потрібно і так далі. Зараз ми на найвищій вершині географічно-фізично, але повірте, що і духовно. Кожен піднявся в собі, кожен піднявся і розповів своїм братикам, сестричкам, батькам, як їм вдалося покорити цю прекрасну вершину. Спускаємося іншою стежкою. Проходимо повз ще однієї з найвищих гір українських Карпат – гору Петрус. Висота її 2020 метрів над рівнем моря. Її назва походить від латинського слова, що означає «камінь». І справді вона всіяна численними скельними виходами і грядами. Долаючи зворотню 15-кілометрову відстань, нарешті опиняємось у таборі і спілкуємось. Дзвони слов'янські, ті дзвони сумні, що від віків ми несемо собі. Дзвони продавні, дні весни, що нам надію в душі зібрали, я від тебе не бігну, я тебе не погину, я тебе не залишу. Моя земля свята, моя ненька єдина, любиш доньку і сина, моя матір свята. Надія на щастя у чистих світах. Я від тебе не бігну, я тебе не покину, я тебе не залишу.
моя земля свята, моя ненько і дитя.